Ситуація зі стартом опалювального сезону у Кропивницькому складна. Через борги теплопостачальних підприємств перед НАК «Нафтогаз України». «Кіровоградтепло» винне більше 160 мільйонів гривень, «Теплоенергетик» – понад 190 мільйонів. Через заборгованість лімітів газу Кропивницькому не дають. Керівництво міста буде їхати в столицю вирішувати це питання. Технічно ж, звітують підприємства, до осінньо-зимового періоду готові. Поки що ми не маємо ліміту на газ, хоч готовність і акти на теплопостачання, на готовність системи в нас підписані, система готова до прийому тепла і до опалювального сезону. Тому і зараз фахівці наші знаходяться, і Мосін Олександр Володимирович в Києві, завтра сесія, післязавтра я виїжджаю туди, щоб на найвищому рівні вирішувати питання лімітів газу.